резиденції, але митрополітів львівських. І що разом з ними я мог колядувати, прославляти Бога і продовжувати радість з Різдва Христового. Цих паломників, цих колядників прибуло в цьому році також багато і тисяча, що кожен з них також після колядування мог отримати ці чоколадки, цей маленький подарунок, щоб їх життя в цьому році було таке солодке, було радісне, і щоб в їх серцях панувала радість і мир. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання!